Фільм Роксани Медоуз. Автор сценарію Жак Фреско. Грошово та матеріально орієнтоване суспільство неправильне. В історії його пам'ятатимуть як найнижчу гілку розвитку людства. У нас є мозок, знання, технології та можливість збудувати цілком нову цивілізацію. Рай чи небуття? Життя у 1929-му, за часів Великої депресії, сформувало мою соціальну свідомість. У ті часи я зрозумів, що земля не змінилася. Заводи стояли на місці. У нас були ресурси, але в людей не було грошей на товари. Я зрозумів, що правила гри, у яку ми граємо, застарілі та недосконалі. Злидні, страждання та війна спонукали мене розпочати роботу всього життя. Мене також мотивувала видима некомпетентність уряду та те, як мало вирішень проблем пропонували науковці. Я зрозумів, що краще працювати не окремо, а переробити всю культуру. Так почалися безкінечні пошуки вирішення багатьох проблем, з якими ми сьогодні стикаємося. Цей фільм показує ймовірний план соціальних змін, які прокладуть шлях до мирної та самодостатньої єдиної цивілізації, в якій гармонійно співіснуватимуть люди, технології та природа. Ми покажемо альтернативу, якої можна прагнути, за якої права людини не просто записані на папері, а є способом життя. Це проєкт «Венера». Його засновник Жак Фреско закликає прагнути до культури, в якій війна, бідність, голод, борги та марні людські страждання будуть не просто необов'язковими, а абсолютно неприйнятними. Стає ясно, що все інше просто сприятиме продовженню тих проблем, з якими ми стикаємося сьогодні. Самі скарги без пропозицій альтернативних рішень нічого не змінять. Дослідницький центр проєкту «Венера», побудований Фреско та Роксаною Медоуз, знаходиться у Вінусі, штат Флорида. Тут працюють над самими причинами багатьох проблем. Але в чому ж вони полягають? Несправні системи. Наразі вибір у нас невеликий, оскільки людство знаходиться на межі катастрофи. Старі рішення нам більше не підходять. Ми завдали природі стільки шкоди, що скоро виправити це вже буде неможливо. І тоді вже природа диктуватиме свої умови. Тож ми або житимемо за застарілими традиціями та переконаннями, поставивши під загрозу майбутнє, або ж приймемо інші цінності, які підходитимуть для самодостатнього суспільства, в якому буде більше свободи і можливостей. Зараз суспільство спонукає американців щороку купувати нове авто, новий телевізор, новий магнітофон. Ми до біса радикальні, але наші політичні та соціальні інститути не змінилися. І тут уже починається застій, тому що будь-які нові ідеї ми прирівнюємо до комунізму чи диктаторства, бо нас із дитинства вчили боятись нового.
Жодна зі світових економічних систем – ні соціалізм, ні комунізм, ні фашизм, ні капіталізм – не змогла усунути проблеми елітизму, націоналізму, расизму і, що найголовніше, дефіциту. В основному вони ґрунтуються на економічній нерівності. У цих системах гроші використовують для того, щоб продавати товари і отримувати прибуток. А люди дбають лише про себе, прагнучи отримати поживу будь-якою ціною. Цього досягають за допомогою конкуренції чи воєнного втручання. Війна уособлює собою повну нездатність народів вирішувати свої суперечності. З прагматичної точки зору, це найбільш неефективне марнування життів та ресурсів. Найчастіше воюють за контроль ресурсів та збереження своїх переваг. Ніхто не воює за людську гідність чи підвищення людського статусу. Війна підвищить хіба що статус переможців. Можливо. Але всі інші у світі дорого заплатять. Ця жахлива і насильницька спроба вирішення міжнародних суперечностей може обернутися ще більшим кошмаром, оскільки у нас з'явилися комп'ютерні ядерні системи та смертельна біологічна та хімічна зброя. Більше 100 тисяч компаній живиться з замовлень Пентагону, але великі суми дістаються лише кільком великим корпораціям. Та все ж це неймовірна можливість заробити грошей для тих, хто працює у воєнно-промисловому комплексі. Хто би вів війни, якби вони не приносили прибутку? Якщо вже забирають в армію служити країні, віддати за неї життя, то слід забирати і тих, хто працює у військовій промисловості. Тих, хто виготовляє гармати, кулемети, автомобілі, джипи, військові судна, щоб вони платили так само, як солдати. Тоді все буде по-справжньому. Але якщо ви продаєте військові кораблі та зброю за мільйони, то це вже корупція. Якби можна було б, я б відправив мільйони солдат навчатися, щоб вони могли розв'язувати проблеми, ладнати з іншими націями. Треба миритися, а не вбивати. А солдати – це ж машини для вбивств. Їх навчають вбивати. Я б навчив їх їхати в Мексику і долати суперечності, їхати на Схід і спробувати налагодити стосунки, щоб об'єднати всі нації. Війна – не єдина форма насильства, яка обтяжує людство. Існує також голод, бідність, відсутність даху над головою та безробіття. Їхнє прийняття через вираження людської натури – це міф, за допомогою якого утримують нинішній стан речей. Вплив середовища. Генетика ніяк не пов'язана із жадобою, бізнесом, расовими упередженнями. Усі чинні системи будь-якого суспільства сформувала освіта, книжки, приклади для наслідування та люди, якими ви захоплюєтесь. Гени тут ні до чого. Вони впливають хіба що на колір очей, форму носа, на риси, які ви успадкували. Гени не керують системою цінностей. І навіть якщо у вас від народження мозок кращий, ніж в іншої людини, кращі рецептори, кращі тканини, якщо навіть у вас кращий мозок, але ви живете у фашистській країні, то ви швидше станете фашистом. У мозку немає механізмів дискримінації. Він не може сказати, що важливо, а що ні. Тільки досвід. Ми народжуємося без жадібності, заздрості, ненависті та упередженості. Наша поведінка та цінності відображають культуру, в якій ми живемо. Якби вас виховували мисливці за головами з Амазонки, ви б стали мисливцем. І якби я спитав, вас не бентежать 5 засушених голів? Ви б сказали, так, у мого брата 20.
Хіба це божевілля? Ні, для його культури це нормально. Ми не зможемо вирішити соціальні чи екологічні проблеми, поки кілька націй контролюватимуть більшість природних ресурсів, і поки прибуток буде важливішим за благополуччя людей. Результатом бажання наживи стають марні страждання та девіантна поведінка, які сьогодні переважають. Багато хто вважає, що домінування закону допоможе усунути проблеми. У нас існує безліч законів, тисячі, однак їх постійно порушують. Документи та угоди не вирішують проблем дефіциту, депривації та небезпеки. Якщо знати про забруднення океану, нестачу родючої землі, можна зрозуміти, як зміниться майбутнє і система цінностей. Спостерігаючи за занепадом системи, можна передбачити бунти, напади та вбивства, тому що навколишнє середовище визначає людську поведінку. Якщо, приміром, не вистачає води, то вона стає надзвичайно цінною. Поговоримо про дефіцит. Припустімо, що 3 дні йде золотий дощ із золотого пилу. Люди його загрібатимуть, складатимуть у підвалах, на горищі, у всіх шухлядах, повикидають одяг. А якщо так дощитиме цілий рік, люди викидатимуть це золото, познімають персні і так пристосуються до нових умов. Поліцію ставлять лише там, де є щось необхідне для людей, до чого вони не мають доступу, тому його треба охороняти. Але якщо дерева з лимонами, апельсинами та яблуками ростимуть всюди, то їх не треба буде продавати. Якби 10 людей висадились на багатий на ресурси острів, де на кожного припадало б 1000 рибин, плодів хлібного дерева і бананів, то грошей там не існувало б, як і приватної власності. Якби це був великий острів, де на 10 людей припадало б 8000 акрів землі, то ніхто би не подумав займати якусь її частину. Є патерни поведінки, які популяризують виживання. Соціальні умови, які змінюють наші цінності і світогляд. Не можна написати закони необхідної поведінки, незважаючи на довкілля. Тож, краще берегти природу і одне одного. І варто навчати людей, наскільки це можливо, щоб врятувати суспільство, зберегти його. Навіть мирний договір не може запобігти новій війні, якщо перед тим ніхто не зважив істинні її причини. Можливо, нам в уряді потрібні моральні люди, метою яких стане благополуччя інших. Але навіть якщо найвищі посади обійматимуть найбільш моральні люди, а в нас закінчаться ресурси, все одно залишиться брехня, зрада, крадіжки та корупція. Отже, нам потрібні не моральні люди, а спосіб розумного управління земними ресурсами, який ґрунтуватиметься на загальному благополуччі. Соціальна недосконалість. Пропоную детальніше розглянути наші соціальні механізми. Для підтримування економіки потрібно постійно продавати товари. А для цього їх створюють так, щоб вони ламалися та зношувалися. Можливо, ви помітили, що зазвичай це стається, коли закінчується гарантія. Ця практика називається запланованою застарілістю і полягає в свідомому зниженні ефективності. Інноватори отримують найкращу освіту, а тоді їх просять створювати речі, які зношуються і ламаються за розкладом. Через це люди витрачають неймовірну кількість ресурсів та енергії. Ми розграбовуємо планету заради наживи. Якщо подумати, то насправді людям потрібна не робота, а доступ до того, що відкриває зарплатня.
Гроші не уособлюють собою нічого реального, а золота, срібла і ресурсів не вистачить, щоб їх замінити. Грошима не наїсишся, та й дім із них не збудуєш. Насправді, вони навіть не впливають на нашу здатність виробляти товари і надавати послуги. Грошову систему придумали багато століть тому, а ми й досі нею користуємось. Дозвольте мені керувати грошима країни, і мені буде байдуже, хто в ній пише закони. Майер Ротшильд. Ми все більше автоматизуватимемо життя, цим самим урізаючи купівельну спроможність більшості людей. І настане час, це називається функція Гаусса, коли працевлаштованість буде такою, виробництво таким, а купівельна спроможність отут. І система зупиниться, настане крах банків і нічого не працюватиме. Ми дуже швидко наближаємось до цього. У 2011-му ми нарешті зрозуміли, що машини кращі за людей. У нас мало працівників, але ми дуже продуктивні. Отож бо, зараз ми продуктивні, як ніколи. Додаток на айпаді зробить більше, ніж 4 людей. Але от роботи стало менше. І зарплатня на тих посадах, які існують, падає з очевидних причин. Людей багато, а роботи мало. Тому зарплатня падає, і це погано впливає на середній клас. Ми наближаємось до краху суспільства. І, по-моєму, це відбудеться у всьому світі, не лише тут. І нам не потрібно скидати уряд. Просто почекайте. Він сам себе скине. Якщо ви контролюєте ЗМІ, то можете заспокоїти людей. Але якщо більшість людей звільнять, і вони не будуть здатні купувати, система розпадеться, не зможе працювати. І це вже відбувається. Наша країна вже в глухому куті. У нас виникнуть проблеми з національною безпекою, з виплатою пенсій. Уряд витратив більше, ніж у нього було. Тепер вихід лише один – залізти в борги, позичити грошей у банку. Також ми хочемо поділитися з вами похмурими картинами нашого часу. Вони зовсім поряд, на середньому Мангеттені. Годинник національного боргу показує, що той став занадто великим. Його встановили у 89-му, коли національний борг становив менше 3 трильйонів доларів. А нещодавно він так зріс, що довелося прибрати знак долара, щоб помістилася ще одна цифра. Тепер він становить більше 10 трильйонів доларів і щосекунди зростає. Наступного року встановлять новий годинник із 2 додатковими клітинками. Федеральному уряду не можна друкувати гроші. Йому не можна позичати гроші і взагалі лізти в банківську справу. Це діло банкірів. Отже, якщо уряд хоче будувати, скажімо, 2000 воєнних літаків у місяць, він бере кредит, підписує угоду. І якщо війну програли, то тягар виплачування боргу лягає на плечі народу. Історія показує, що пункти обміну валюти використовували всі можливі форми насильства та обману з метою утримування контролю над урядом, контролюючи гроші та їхню емісію. Джеймс Медісон. Наразі ми за своїми соціальними конструктами знаходимося у перехідному стані, в процесі соціальної еволюції. Якщо хочемо пережити ці неспокійні часи, потрібно навчитися пристосовуватись до змін. Усе змінюється. І наші соціальні системи теж. Альберт Ейнштейн казав, неможливо вирішити проблеми, якщо думати так само, як тоді, коли їх створювали. На Землі ще достатньо ресурсів. Контролювати їх за допомогою грошей уже не виходить. І це заважає нашому виживанню. Ми створили високі технології. Однак наші соціальні та економічні системи не встигають за їхніми можливостями, за допомогою яких можна створити новий світ, вільний від рабства та боргів. Як таке можливо? Ніяких грошей не вистачить, щоб нагодувати усіх чи дати дах над головою. Не те, щоб досягнути такої амбітної мети. Але земних ресурсів більш ніж достатньо, щоб задовольнити потреби всіх людей, якщо використовувати їх з розумом.
Соціальна альтернатива. Жак Фреско відшукав рішення, яке назвав ресурсоорієнтованою економікою. Це соціально-економічна система, в якій усі товари та послуги доступні для всіх без використання грошей, обміну, кредиту, боргу чи будь-яких робіт. Вона не схожа на жодну з попередніх систем. Фреско прийшов до цього рішення через 75 років вивчення та експериментальних досліджень. Ресурсоорієнтована економіка діє на базі доступних ресурсів. І завдяки їй ці ресурси будуть доступні для всіх людей на планеті абсолютно безкоштовно. Тому що зараз у нас більш ніж достатньо ресурсів для побудови набагато просунутішого суспільства. І я зараз не про маленькі подачки для того, щоб люди могли вижити, а про дуже просунуту цивілізацію. У нас є ресурси, технології, треба просто їх застосувати. Один із основних аспектів проєкту «Венера» полягає в боротьбі з дефіцитом. Тут у гру вступають технології. Тому що, якщо ми застосуємо на практиці ресурсоорієнтовану економіку і чогось не вистачатиме, то нічого не вийде. У суспільстві без ресурсів ресурсоорієнтована економіка нічого не дасть, і в наш час завдяки технологіям багато що доступне. Можна боротися з дефіцитом і жити в достатку. І тоді вже зникне жадоба, егоїзм, велика доля злочинів та девіантної поведінки. Якщо направити сили науки та технології на людей та природу та подолати штучний дефіцит, який створює грошова система, базована на боргах, можна створити соціальну систему, в якій всі житимуть наповну. Усі люди, незалежно від політичних поглядів, соціальних звичаїв чи релігійних суперечностей, покладаються на одні й ті ж самі ресурси – чисте повітря й воду, медичну допомогу і хорошу освіту. По-моєму, якщо присягнути землі та всім її мешканцям, то можна рухатися у майбутнє. Людський рід – це одна сім'я, а земля – наш спільний дім. Ні нації, ні люди не можуть співіснувати окремо. Окремих націй не буде. І всі зможуть поїхати куди завгодно. Колись держави позначали свою територію. Вони воювали, у них було військо. Вони билися. Це наша територія. Ні, ви вторглися. А коли країни об'єдналися, уряд призначив кордони, і всі погодилися. Так і настав кінець битвам за територію. Якщо хочете покласти кінець війнам, потрібно оголосити землю спільним надбанням. Потрібно оголосити земні ресурси спільним надбанням усього людства. Це ніяк не стосується тих людей, які прагнуть утворити елітний порядок, на чолі якого стоятимуть вони і великі корпорації, а весь світ їм підкорятиметься. Якраз навпаки, ресурсоорієнтована економіка дозволить усім розкрити свій потенціал, розвиватися в суспільстві, яке працюватиме на користь людини, яке захищатиме і охоронятиме природу, яке розумітиме, що ми – частина природи і не відділятиметься від неї. Мотивація. Дехто запитує, що нас мотивуватиме, якщо нам не доведеться працювати, щоб задовольняти свої потреби. Це питання допускає, що в людей, окрім основних потреб, немає бажань. Якби це справді було так, то не існувало б винахідників, письменників чи вчителів, людей, які пристрасно працюють із чимось цікавим та складним. Тож дозволимо всім людям мати можливість взятися за найскладніше завдання – покращення світу для всіх. Усі робитимуть акцент на індивідуальності, а не одноманітності.
За такого соціального устрою утвориться нова система мотивації, в основу якої ляжуть захист природи та соціальні проблеми, а не порожні егоїстичні бажання багатства, власності та влади. Звісно, це не заклик до одноманітності, навпаки, до різноманітності. Що більш різні люди, то більш вони індивідуальні. Ми наголошуємо на індивідуальності, креативності, інновативності. Це необхідно. Не буде науковців, які вказуватимуть людям, як жити, куди їхати, що робити. Мотивація та заохочення виникають, коли в людей є важливі завдання, а справжній розвиток завжди там, де люди працюють над творчими, складними й конструктивними цілями. Однак у щоденній рутині, при виконанні нудної і монотонної роботи заради грошей, мотивація та заохочення зникають. Якщо давати людям речі, годувати їх, одягати і дати дах над головою, вони не ходитимуть вранці на роботу, бо це буде не потрібно. У них уже буде житло, одяг, кіно і розваги. Нащо працювати? Робота – болюче й монотонне, нудне заняття. У майбутньому, якщо всі потреби людей будуть задоволені, і в них не буде труднощів, система розвалиться. Тому люди постійно ставитимуть перед собою нові цілі. У школах ми розповідаємо дітям про невирішені проблеми. Якщо ви ситі і вдягнені, ваш мозок не перестане працювати. Тоді б мільйонери нічого не робили. Мозок вимкнувся б, бо ж у них усе є. Але це не так. Багато хто з мільйонерів працює по 18 годин на добу, і їм мало часу. Тут річ у вашому минулому та в освіті. Що більше ви знаєте про океанологію, астрономію тощо, тим ви більш цікаві і живі. А якщо вам дали житло, одяг і їжу, ви можете працювати. Не треба більше заробляти гроші, тому заохочення сильно виросте. Я називаю це новою системою заохочення. Вона спирається не на гроші, а на вирішення проблем. І ви отримуватимете задоволення від того, що світ став кращим. Розумне управління земними ресурсами. Як користуватись технологіями з розумом, щоб усі могли жити в достатку? Для цього нам потрібно зважати на ємність земних ресурсів. Потрібно перетворити нашу структуру на злагоджену, єдину систему. А для цього необхідно вважати усіх людей у світі єдиною спільнотою і, відповідно до цього, створити план. Лише так ми зможемо боротися з дефіцитом за допомогою технологій, сприяти достатку та захищати навколишнє середовище. Отже, для початку потрібно провести оцінку всього, що в нас є. Так ми знатимемо про наші фізичні ресурси, кадри, виробничі центри та людські потреби. Тому зможемо встановити кількість необхідних товарів та послуг. Наприклад, де є земля для вирощування врожаю, скільки людей живе у різних містах і який стан їхнього здоров'я. Так ми зрозуміємо, де і скільки лікарень треба збудувати. Якщо спробувати зробити це зараз, попросити провести оцінку ресурсів, то країни подумають, а навіщо це вам? Щоб зрозуміти, чи вистачить нам ресурсів, щоб воювати з вами. Вони не захочуть надавати інформацію і поставляться до цього скептично. Тож, як на мене, зараз нічого не вийде. Але якщо розповісти про ідею та переваги, які отримають усі країни, потрібно чітко окреслити переваги, щоб усі їх зрозуміли. І якщо країни погодяться, то проведуть оцінку. Ми спиратимемось не на мою чи ще чиюсь думку, а на кількість населення, доступність ресурсів, ємність середовища землі. Вони визначатимуть, що і як швидко робити. Зараз усе відбувається інакше, але у майбутньому всі зважатимуть на динамічну рівновагу, тобто розкриватимуть найбільший потенціал, не забуваючи про природу. Щоб досягнути достатку та високого рівня життя для всіх,
Потрібно якомога швидше автоматизувати якомога більше процесів. Але під час переходу потрібно об'єднати технологічні можливості людей, які працюють із комп'ютерами та технологіями, і з будівельними і дизайнерськими методами доставки ресурсів та необхідними виробництвами для обробки цих ресурсів. Наші проблеми та їхні рішення лежать у технічній сфері, а не в політичній. І більшість з них можна вирішити, якщо технології і наука служитимуть на користь усім, а не кільком людям. Потрібно спитати себе, а чого ти хочеш? Я хочу жити у світі, де не треба буде боятися, що мої діти поїдуть воювати, у якому не буде втрат, проблем та хвороб. І ви знаєте, як побудувати такий світ? Не знаю. І як же ж будувати? Потрібно звернутися до науковців із різних сфер, зібрати їх, сказати: ми хочемо вирішити оці проблеми. Науковий уряд не означає, що науковці правитимуть чи контролюватимуть людей. Просто такому уряду краще вдаватимуться будівництво транспортних систем, очищення повітря, відновлення океану, краще, ніж у чинного уряду. Комп'ютери можуть служити на користь усім, якщо зрештою інтегрувати їх у всі аспекти нової і динамічної культури. Можна уявити таку собі електронну нервову систему, яка поширюється на усі сфери соціального комплексу. Вона стежитиме за рівновагою у виробництві та дистрибуції, щоб не було дефіциту чи надлишку. У такому високотехнологічному суспільстві рішення прийматимуть на основі стану навколишнього середовища, людей та виробництва. Уявіть, що всюди є електричні сенсори – у містах, на фабриках, складах, центрах збуту, транспортних мережах, які збирають дані по всьому світу для того, щоб прийняти найкраще рішення. Вони залежатимуть від потреб суспільства, а не корпоративних чи особистих інтересів. Нам потрібно боятися не автоматизації чи машин, а зловживання технологіями заради власних егоїстичних інтересів. Пам'ятайте, це люди вирішують, якій меті служать машини. Якщо технології не допоможуть людству втілити свої найвищі прагнення, тоді весь технологічний потенціал буде марним. Завжди потрібно дослідити позитивні і негативні впливи, перш ніж починати відновлення середовища. Творення майбутнього. Без технічного плану організації та використання ресурсів задля створення достатку – все це лише балачки. Тому проєкт Венера розробив багато підходів для всього соціального спектру. Сьогодні більша половина населення живе в забруднених, небезпечних містах, які тільки витрачають енергію. Нам потрібно створити місто, яке стане живою системою, організмом, університетом. Усі міста в майбутньому будуть університетами, які розростатимуться і в яких обмінюватимуться ідеями. У таких містах буде вбудована система транспортування, щоб не було жодних аварій і неосмислених областей використання технологій. Медицина, ботаніка, сільське господарство – все буде одною системою. Краще будувати нові міста з нуля, аніж відновлювати і ремонтувати старі. У створенні нових міст Фреско використовує системний підхід – приємні місця, в яких хочеться жити. Думка про те, що розумне всестороннє планування має на меті одноманітність, абсурдна. Міста об'єднаються для того, щоб витрачати менше матеріалів, зберегти час та енергію, та бути достатньо гнучкими, щоб підлаштовуватись під інноваційні зміни, при цьому зберігаючи місцеву екологію. Якщо створити міста, які відповідатимуть людським потребам, то більшість наявних сьогодні проблем зникне. У центральному куполі будуть садочки, школи, стоматології та лікарні.
При створенні та будівництві таких міст ми придумуємо 1/8 його частину і повторюємо її. Тобто архітектори не проектують кожну будівлю, кожну структуру, тому що це неймовірна трата енергії та таланту. Щоб вирішити житлову проблему, необхідно застосувати техніки будівництва, які кардинально відрізняються від нинішніх. Екструдовані та самозведені будівлі викличуть революцію і прискорять процес будівництва. Мегамашини можуть відлити легкі й надійні квартири, а тоді розділити їх і встановити на місця. На зовнішній оболонці таких структур будуть фотовольтаїчні генератори та накопичувачі тепла. У такому суспільстві у вас не буде власності. Бо ж насправді людям не потрібні гроші, їм потрібен доступ до того, чого вони хочуть. А у суспільстві, яке живе в достатку, для цього не треба буде йти в магазин і зберігати речі. Ми їх перероблюватимемо, оновлюватимемо і покращуватимемо. Братимемо матеріали зі старих авто і робитимемо нові. Тому старих не буде. Старі автівки небезпечні. Навіть якщо ви за кермом дуже дорогого авто, а хтось інший водить побиту стару автівку, у якої відмовлять гальма, ви можете померти. Нам на шосе не потрібні старі авто. Ми не хочемо, щоб щось ламалося. Нам не потрібні речі, які потрібно постійно обслуговувати. За ресурсоорієнтованої економіки люди матимуть доступ до всіх необхідних товарів і при цьому не будуть змушені їх купувати, зберігати чи охороняти. Так усім усього вистачатиме, і товари завжди будуть доступні. Усе необхідне людям буде доступне у цих зовнішніх куполах. Матеріали для ліплення, музичні інструменти. Це щось на зразок державної бібліотеки. Туди можна піти і взяти камеру, велосипед чи годинник. Там буде все необхідне, абсолютно безкоштовно. Отже, нам потрібно досягнути такого високого рівня виробництва, щоб більше не існувало дефіциту. Так можна буде запобігти більшості злочинів. Неможливо розділити чи зробити цю систему справедливою і об'єктивною. Необхідно створити таку систему, яка гарантуватиме права людини. Якщо у всіх буде доступ до товарів і послуг, не треба буде боротися за права жінок чи афроамериканців. Суспільство вважатиме, що так і має бути. Не потрібні будуть закони, які заборонятимуть крадіжки. Це й так буде зрозуміло. Навколо центрального куполу будуть дослідницькі центри, у яких будуть займатися важливою роботою, необхідною для підтримки всієї спільноти. Далі за дослідницькими центрами у нас зони відпочинку. Там є тенісні корти та місця для всіх ігор, які потрібні людям. За ними ми розмістили житловий район. Там багато струмків, водоспадів та озер. Можна створити багато унікальних будинків та квартир, які не потрібно буде ремонтувати. Вони будуть вогнетривкі і не піддаватимуться погодним умовам. У наступному секторі у нас квартири. Можливо, комусь захочеться жити у квартирі, тому що у центральних вежах будуть драматичні гуртки, гімназії, лікарні, стоматології. Мені здається, у майбутньому люди відмовляться від індивідуальних осель і житимуть у великих комплексах. Зовні будуть побудовані теплиці і гідропонні ферми, а також поля для сільського господарства. Місто користуватиметься чистими технологіями, які не шкодитимуть природі. Енергією вітру, сонця, води, накопичувачами тепла, п'єзоелектрикою, хвилями, перепадами температур, термальними джерелами тощо.
Важливим кроком у добуванні енергії в майбутньому може стати будівництво сухопутного мосту чи тунелю через Берингову протоку. Такі підводні структури направлятимуть океанські течії через турбіни, щоб генерувати чисті джерела енергії. Завдяки таким джерелам ми зможемо використовувати чисту енергію, і всі люди насолоджуватимуться високим рівнем життя ще тисячі років. Немає потреби використовувати вуглеводні речовини, які забруднюють середовище. Забруднення буде в минулому. Увесь транспорт буде інтегрований у світову транспортну систему. У місті транспорт буде конвеєрним. Подорожувати від міста до міста можна буде монорельсовою залізницею. Для подорожей на довгі відстані використовуватимуться магнітоплани. Для підвищення ефективності такий високошвидкісний магнітоплан буде обладнаний секціями, які можна буде від'єднувати навіть під час руху потяга. Літальні апарати також будуть представлені в різних формах. Такі літаки вертикального зльоту перевозитимуть пасажирів та різний вантаж. У пріоритеті буде безпека, а не заощадження грошей та найнижча ціна. Цей модульний вантажний літак складається з секцій, які можна від'єднувати, завдяки чому його можна швидко навантажити чи розвантажити. Кількість цих секцій залежить від кількості вантажу. Якщо з'єднати всі частини, це судно здаватиметься цільним. На суднах можна облаштувати фабрики на воді, які виготовлятимуть товари, поки пливтимуть до місця призначення. Вони також можуть стати освітніми центрами. Тоді діти й дорослі подорожуватимуть світом і отримуватимуть інноваційну освіту не опосередковано, а на власному досвіді, взаємодіючи з навколишнім світом. Національна транспортна система включатиме в себе мережу водних шляхів, каналів та систем зрошення. Вони мінімізуватимуть загрозу повеней та засух, не заважатимуть міграції риб та запобігатимуть пожежам, будуть джерелами води, рибними фермами та рекреаційними центрами. Направивши науку і технології на соціальну систему, без обмежень ринків, фінансів чи патентів, за короткий період можна досягнути дуже високого рівня життя. Таке суспільство постійно вдосконалюватиметься та швидко змінюватиметься завдяки новим технологіям, винаходам та ідеям. Це буде надзвичайне суспільство, а не закорінене, як зараз. Уявіть, що ви живете в неймовірному океанічному місті та допомагаєте відновити океан, при цьому зменшуючи перенаселення на суші. Такі морські міста можуть стати університетами та дослідницькими центрами, в яких вивчатимуть світовий океан. У них можна займатися марикультурою та фермерством, при цьому зберігаючи динамічну рівновагу океанографічного середовища. Незалежні морські міста, залежно від своєї локації та функції, матимуть різний дизайн. Така підводна наукова станція дозволяє спостерігати за морськими жителями в природному для них середовищі. Такі марикультурні й фермерські системи вирощують рибу та інші форми морського життя, щоб задовольнити харчові потреби людей. Такі структури не заважають потоку води. Використання таких технологій дозволить світовій спільноті досягнути соціального прогресу та реконструювати світ за короткий період. Якщо колись настане утопія, то вона загине, застоїться. Я ж говорю про культуру, яка еволюціонує.
змінюється. Я не уявляю ідеальне суспільство. Не знаю, яке воно. Але я знаю, що ми здатні на краще за те, що є зараз. Я не утопіст. Я не гуманіст, який хоче, щоб усі жили в теплі й гармонії. Я просто знаю, що якщо ми так не житимемо, то повбиваємо одне одного і знищимо землю. Такий новий спосіб життя забезпечуватиме дозвілля і відпочинок, а також підвищить рівень знань та креативності. Успіх вимірюватиметься самореалізацією, а не рівнем достатку чи егоїстичними цілями. Ресурсоорієнтована економіка не лише змінить навколишнє середовище, зробивши його чистим, ефективним і приємним, а й представить нову систему цінностей, придатну для нового інноваційного підходу. Якщо освіта і ресурси стануть доступними, людському потенціалу не буде меж. Усі матимуть змогу працювати в тій сфері, яку оберуть самі, без економічних обмежень, які заважають нам сьогодні. Допоможіть. Настав час прийняти рішення. Якщо хочемо перейти від нинішньої культури дефіциту, відходів та знищення навколишнього середовища до впевненого суспільства, яке дбає про екологію і живе в достатку. Нація, яка не розуміє, яким може бути майбутнє, приречена повторювати помилки минулого раз за разом. Нечесно стверджувати, що людина – це найвища форма еволюції, як кажуть нам у школах. Люди знищують океани, рибу, атмосферу і вбивають одне одного. Людина летить над містом, натискає на кнопку і вбиває всіх жителів ядерною зброєю. І це найвище творіння природи? Поки ні, як на мене. Нас чекає довгий шлях. Ми або створимо рай на землі, або небуття, знищивши себе. Майбутнє покаже. І ви визначаєте майбутнє. Ми можемо створити світ, в якому війна і потреби будуть лише спогадом, в якому науку й технології використовуватимуть у межах ресурсоорієнтованої економіки заради захисту природи і благополуччя людей. І лише тоді ми зрозуміємо, що таке справді цивілізоване суспільство. Станьте частиною спільноти людей, які працюють над утіленням мети проєкту Венера. Приєднуйтесь до нас, щоб поширювати це бачення позитивного майбутнього за допомогою фільму. Ми вже зараз здатні побудувати такий світ. Потрібно 10 років, щоб змінити поверхню землі і перетворити світ на другий райський сад. Вирішувати вам. Дурна гонитва за ядерним озброєнням, розвиток зброї, намагання вирішити проблеми політичним шляхом, обравши ту чи ту політичну партію. Уся політика просякнута корупцією. Я повторю, комуністи, соціалісти, фашисти, демократи, ліберали. Не існує проблем афроамериканців, поляків, євреїв, греків чи жінок. Це все проблеми людей.